Українські військові зайняли нові позиції на Світлодарській дузі. Як наголосили в Міністерстві оборони України, мінські домовленості при цьому не порушували, адже позиції розташовані в межах лінії розмежування та на підконтрольній Україні території. У відомстві нагадали, ситуація останніми місяцями там дуже напружена, постійно тривали серйозні бойові дії. Проросійські бойовики неодноразово атакували українські опорні пункти на Світлодарській дузі. Перед Новим роком сили АТО звільнили Новолуганське та зайняли нові позиції.